У цей день, 2 серпня, загинули мужні захисники України. Вони героїчно захищали рідну землю від російського агресора. У 2014 році молодший сержант Дубов Ігор Леонідович. Старший лейтенант Какалюк Олександр Валентинович. Старший сержант Кабак Михайло Григорович. Солдат Кудінов Олексій Костянтинович. Вільно найманий працівник Рижак Володимир Юрійович. Рядовий міліції Старіков Євген Андрійович. У цей день у 2015 році солдат Олександров Олексій Миколайович. Сержант Пономаренко Сергій Олександрович. Молодший сержант Правосудько Ігор Миколайович. Вічна пам'ять героям, які полягли в боях за вільну, незалежну Україну. Вічна слава героям!